вирішили зробити такий експеримент. Я заспіваю арію Даліли з опери «Самсон і Даліла». Даліла Каміля Сен-Санса. Це оперний твір, який, звісно, виконується під оркестр, але ми вирішили зробити це під орган. І сподіваємось, що це буде цікаво. Також барочна музика, це буде Качині, Джордані. Це буде більш сучасна музика, К'яра Болеро.